Каже, є така машина, скрутити пробіг хоче. Коштувала 22 тисячі. Не перебивайте, Богдана мені нагадує, що палки. В кого пробігу більше як 200 тисяч, важливий нюанс. Ось. Доброго дня, друзі! Сьогодні мова піде про автівку, яка проїхала 500 тисяч кілометрів. От нам цікаво, як їй це вдалося, що було замінено в цьому процесі, чи може вона експлуатуватися далі і таке інше. З нами Діма, наш співробітник, який в нас вже довгий час працює. Скільки ти років працюєш? Це вже 6 десь. Уже більше 6 років людина працює у нас. І поки що свідомого життя свого. і поки що нікуди не тікає. Отже, давай розкажеш нам про свою автівку, як тобі вдалося купити таку лялю, і чи задоволений ти, в принципі, нею чи ні. Ми зараз розкажемо, похвалимо. Я поки що не продаю, але коли буду продавати, то можна брати машина, прям вогонь, бомба, ракета. Зразу бачу фарбований капот. Ну це ТСК малювало, така трошки апельсин, там видно. Апельсин, тому що не полірували, не треба тут. Отже, розкажи, як ти до такого дожився, що купив собі автівку з 500 000 пробігу? Ну на що грошей хватало? На що хватало грошей? Та й купив. Молодець. Наші співробітники потихеньку відмовляються від ДВС і пересідають на Тесли. Фактично 8 чоловік точно їздить на Тесла. Приїхала вона з Європи, там реально там одна дверка задня мальована була вроді би і можливо все. Скільки коштувало? Коштувала 22 тисячі, ну це 2 роки тому. А якщо б у тебе було 15 тисяч доларів, яку б ти купив Теслу? Блін. Таку саму зараз. 15 тисяч? Зараз не треба, зараз вони подорожчали. А, до речі, да. Новий рік. Та за 15 тисяч. Свято наближається. Зараз вже нічого не купиш. Ешку 13-го року? Ні. Еску до 17-го я б не дивився взагалі. Там салон гірший, там, ну, коротше, нюансів більше. 17-й ще можна, ну там Тегра. От в 17-му мене тільки Тегра без. Ну, якщо там поставили в 17-му Intel стоїть, то це вже, в принципі, те саме, що 18-й. Так, от 17-го можна, але на Intel бажано. Якщо ви купуєте машину з Європи зараз або з Америки, то може таке трапитись, що ви купите 17-й рік вже на Intel. Intel пішов 18-й рік, другий місяць. Маєте на увазі. Другий, третій, воно там попадає. Зазвичай вони йдуть з хромованою рамочкою, з графітовими Intel. От оце ще прям перехідна машина, де ще рамочки старі, такі. А Intel вже стоїть. А Intel вже стоїть, так. Давайте пораду тим, хто хоче купити Еску 13-го року. Не треба. Не то, що не треба. Свят, я вам кажу 100%. Це 18-й рік, другий чи третій місяць. Вже там Intel стоїть, 90 батарейка, ну, 100-та батарейка обрізана, коротше кажучи, без 2 модулів. Получається, ти коли її купив, ця батарейка вже проїхала 60 тисяч, правильно? Приблизно 60 тисяч, так. У машини тоді десь 420 було, в батареї 60 приблизно. Батарея 22 року випуску нова прям. Людина, яка продавала мені, приїхав. Барига, може виріже, може буде дивитись, мій друг оце відео. Він не знав, що там 90 Мій друг батарея. Так. Він не знав, що там 90 батарея, на екрані писало 75-ка, бо машина з заводу була 75-ка, і офіціали поставили 90-ку, але вони програмно її заблокували до 75-ки. Я її сам розблокував. Він приїхав, на екрані 75 писало, 75D, він приїхав з Європи, він не знав це, він хотів 20 тисяч за неї. Каже, ну, а він ще був в Європі. Він ну ладно, це кусок. Ні, дзвонить до мене хлопець, каже, є така машина, скрутити пробіг хочу. Чи можеш допомогти скрутити пробіг? Вона ще в Європі, я хочу в Україну завозити. Я кажу, ні, не роблю. Я кажу, а що за машина? Бо я шукав собі машину. Він каже, ну така, то скільки? Я кажу, скільки грошей? Він такий, ну там 20. Я кажу, ну, типу, приїжджай, подивимося. А там їдеш, ну, 25-75 коштує. Ну і вона була, типу, 75-ка і 25 вони тут коштували. От. А це, типу, європейка, але з великим пробігом. І там різниця була, ну, там 3-5 тисяч доларів. Ця була дешевше, ніж Авторія, якийсь низ ринку. От. Крутити, типу, не буду, але, можливо, я б в тебе її купив. Мені, типу, цікаво, бюджет якраз мій, я на тройку. Я думаю, я собі тройку куплю. Бо, ну, там за 20 тисяч. Типу, Еска не дуже влазить 20 тисяч в тих, що в мене є, а тройка, от, я думав, що тройка в мене буде. Але кажу, давай приїдеш до нас, він, кажу, ти звідки? Він каже, з Києва. Я кажу, якщо ти все одно в Київ їдеш, типу, ну, не мотай пробіг, заїжджай так, як є.
І, можливо, я в тебе її куплю. Я комп'ютерку роблю, так сідаю, там все вчитую, такий дивлюсь, блін, щось батарея щось не сходиться. Типу 75-83 живих. Я щось так чухаюсь, нікому ще нічого, а хлопці, а мене підняли на підйомнику, я знову там сиджу всередині. Хлопці кажуть, чуєш, так тут батарея, каже, Міня, тут 90 стоїть. Я такий, та? Я до нього кажу, батарея, кажу, та 90. Він такий, 90? А, ну добре, добре. Ну і все, Тоді там, я 22. все подивився, та, він типу виїжджає, кажу, ну кажу, в принципі, кажу, машина нормальна, кажу, беру. Він такий, чекай. Каже, ні, 22. Ой, Щось з тобою, типу, от. І так ми її купили. Отже, скажи, от ти купив машину $500 000, що ти її робив? Ну, купив я її не півмільйона, там було десь 420, зараз 470. Наїздив ти 50 тисяч або. Так. Ходову робив 2 чи 3 рази робив. От. Ну, зразу як вона приїхала, там трохи зробили, потім я її ще розбив, потім ще розбив. А, це ти в нову почту з'їздив, так? Нову пошту окремо, а ходову робив я десь тільки 2 рази. Ні, ну машину розбив ти один раз чи два? Плюс нова пошта. Ні, машину один раз. Більше нічого такого. Ходова, там вона зразу приїхала, там склопідйомник один не робив, якась ручка не робила, провід в дверці згнив, реставрацію зробили рейки, був в неї люфт був. І хоча це до мене щось стукало, коротше. Шукали, поміняли рейку, не помогло. Рейку ти відремонтував не тому, що вона була несправна, а тому, що шукали несправність. Так, не могли знайти. Ну, я бачу, кермо трошки тут протерте вже, Ну ні? воно рідне і шкіряне, ти замахав. Блін, рідне кермо. Так, тут це Шкіряне. сидіння зараз водійське покажемо. Поміняв я каркас водійського сидіння, бо воно люфт був такий, типу, це тик-тик-тик-тик. І там електрорегулювання спинки частково не робило. Балон, пневмобалон стукав. Оце, що ми шукали. Як завжди. І то його затягнули. Його не міняли, нічого не це, його дотягнули гайку, була гайка попущена і стук прийшов. Тобто, коротше кажучи, в машині $500 000 і ти задоволений, я так Я розумію? повністю задоволений. А чекайте, а ви не забули про батарейку? Батарейка нова тут стоїть. О. Міняли. На офіціалі. О, що ж ми тут міняли такого, щоб прямо... Ну не ми міняли. Да. Я її коли купляв. Міняла Тесла, так? Так, Тесла міняла, вона 75-ка машина, а вони поставили 90-ку сюди, бо в них 75-ок, типу останнім часом так роблять. Вони 75-ки не випускають, вони 90-ки випускають. І вони ставлять 90-ки всім, в кого там по гарантії поламалась батарея. Я заряджався максимум щось 120 кВт в Житомирі. І тут вусики відпадають. У мене ще, слава Богу, не відпали, тут ми її не розбирали. В сотих батарейках і в цих теж До речі, відпадають. якщо у вас проблема якась сталася з вашою сотою батарейкою, Так. будь ласка, ми їх ремонтуємо, ми пропаємо всі вусики повністю для того, щоб у вас в майбутньому не сталася така сама біда. Що тут в тебе є? Давай. Це вже ми, це дружина. Це дружина, молодець. дружина. Е, Що всередині? Якийсь склопідйомник поміняли, ми дотяжку, оце не дотяжку, оце і дверей. Ручку? Ні, ручки ні, оця фігня, типу, що двері, щоб щолкали, оце, А, щоб, позицію тримали двері. кермо затерте, зрозуміло, потрібно перешити буде. Та я перешивати не хотів, воно перешити, воно ще гірше, ніж... Воно оригінальне? Так, шкіра тут інша, воно перешити буде товстіше, не таке, не цей. Резиночка вже починає Ось, протиратися. Оце рідне. Оце рідне. На Рідне такому треба позиції. лишити, рідне. І сидіння. Оце теж рідне сидіння. От, сидіння, типу, так не скажеш, що півмільйона Коротше кажучи, тряпочка тут. Панорама теж. Отам ззаді, зніми отам ззаді шкіра. Це там, де найчастіше в таксі, вона в таксі, напевно, працювала. І їздила. І от оце, теж, як на мене, на $500 000, Так, ще я тут дивлюся, легше що Дімон сидіти, поміняв. Зразу видно, що він поміняв. Бляха. В багажнику що ж все це, видно. Тут, Ну, коротше це кажучи, ці мікроліфти виходять з ладу так або інакше, тому 500 тисяч вони б не проїхали ніколи. Він працював, але він не відкривав так високо. Я його поміняв, тиждень тому. 2 роки я їздив, воно відкривалося тако до рівня мого чола невеликого. Типа трошки нижче, так? Да? Зараз воно так відкривається, а то відкривалося так. І періодично приходило. Воно таки виходить із ладу. Ну, то ж. В кого пробігу більше як 200 тисяч, важливий нюанс, ось. І все буде у вас добре. Оце треба прибрати. Що це таке? Ну, то вже не пасує. Це Це. знаєш, як всі P100 Так, всі клеють наоборот. Тут навпаки, так щоб люди... 75 дизель. Отже, в загальному, я так розумію, машина тобі подобається, якщо ти на ній 2 роки їздиш, і питань в тебе до неї нема. Питань немає.
з моторами, з батарейками. Мотори, я думаю, що рідні. Ми так по них візуально дивились, типу не видно, щоб вони мінялись, вони такі грязненькі собі, Тобто звичайні. тут стоїть два маленьких мотора, щоб ви знали. Які самі надійні. Не перебивай, тут Богдана мені нагадує, щілки-палки. Трошки сюди стань. Давай. Отже, коротше, друзі, якщо ви хочете собі придбати автівку, в якій з ладу мотори в принципі не виходять, це 75D, 100D, 90D, 85D і таке інше. Тобто без передньої буковки П. Передня буковка П не купуйте взагалі. Або просто задній привід теж не купляють. Да. Тому Бувають 75-ки, 70-ки, там один задній великий мотор, і він такий самий. такий самий, як перформанс, але він не перформанс, коротше кажучи. Тому з великим мотором, з одним краще не купувати. А от таке з D повнопривідне, у нас цих моторів, я не знаю, штук 60 може валяється, якщо не більше. Тому вони нікому не потрібні, бо вони не виходять з ладу. Єдине, коли у вас якась там ситуація, коли ви втрапили в аварію і неможливо витягнути піввісь, тоді, можливо, треба буде замінити двигун, тому що нема сенсу міняти один редуктор. Я так розумію, що в загальному ти б її навіть ні на що не міняв, вона тобі подобається і... Вона подобається, на інтелі батарея свіжа, це брати, я не знаю що, або вже якогось рестового типу паладіума, там 22-го року, а так, а на що її поміняти? На сотку якусь, буде вона проїжджати там на скільки, на 50 км більше. а сенс. Так, на 40-50 км більше буде проїжджати. Пневма, Інтел, панорама, все як я хотів, в принципі. Кремовий салон можна було би, але це буде в наступній машині кремовий салон. Тряпка, в принципі, практично хороша тряпка, це прям тема. Тряпка. Комбінований. До речі, тряпка, це зимою не холодно, а літом не жарко. Літом не так пече, як шкіра. І не ковзаєш, так ти на шкіряну сідушку ти сів і там це їздиш, як на сковородці. А на цій нормально. Не лякайтеся великих пробігів Теслі. Всі ці автівки їздять довго і щасливо, якщо за ними трошечки приділяти їм уваги. Тому навіть машини старіші будуть вас радувати довгі-довгі роки. Купуйте, приїжджайте до нас, ми зробимо вам діагностику і ви далі будете задоволено їздити ще багато-багато років. Тож лайк і підписка. Обов'язково на діагностику приїжджайте до покупки, а не після. Так дехто робить, купили класну машину і приїхали. Точно, а вдруг у вас не 75-ка, а 90-ка. Перед тим, як купити, заїдьте, ми діагностику зробимо, щоб не було такого, що ви взяли якогось Франкенштейна, як того, що я вам сьогодні показував. Ми виготовляємо такі от бампери. Цей бампер повністю зроблений нами з скловолокна. Це якби от таке яєчко викидається і виходить от такий рестайлінг. Але бувають ситуації, що люди поставити цей бампер самостійно чомусь не можуть. А питання, чому вони не можуть цього зробити? От зараз ми на це питання і відповімо. Машина старенька, дешева. Зрозуміло, що її складали, ви знаєте що, з говна і палок. Якщо ви можете бачити, то телевізор має бути тут алюмінієвий. А тут стоїть якась фігня, навіть не зрозуміло з чого, ще й пофарбована. Вона типа скловолокна чи що. Хлопці з карбону більш розуміються на цьому. Богдан, підкажи, що це за фігня така? Цей телевізор зробили з скловолокна, пофарбували його і поставили на цю машину. Але це не єдиний дефект. Машина була не один раз вдарена, кронштейни по фарам всі паяні. Оцей, всі кронштейни паяні. Зазори нормально її виставити не можна, бо її зібрали під пластиковий бампер, аби як. Все відірвано повністю. Оці кронштейни на стяжках, все скріплено. Машинка не в зазорах, навіть на оригінальному бампері. Тобто, соответственно, ви бампер з скловолокна в зазори не виставите, поки не устранить ці всі дефекти. Якщо ваш бампер оригінальний натягнутий вентилятором, а він пластиковий, попереджаю, вентилятором натягнутий на вашу автівку, в якій все переломано, все на стяжках, то неможливо ідеально поставити наш бампер, розумієте? Тому краще зверніться до нас, ми навіть на тому, що ми бачимо,
виставимо вам наш бампер, щоб він ідеально пасував. Заїжджайте до нас, ми будемо раді вас бачити. Лайк і підписка.